наче. Чи потрібен взагалі мікрофон? Раз-раз. Раз-раз. Ми раді вітати вас у Центрі міської історії, де в нас відбудеться чергова лекція у рамках супровідної програми до виставки «Велика війна. Індивідуальний та глобальний досвід». Якщо ви ще досі не мали нагоди її оглянути, то, будь ласка, вона внизу. У нас ще сьогодні до 8 години, якщо встигнете, і завтра з 1 години до 8. І сьогодні у нас в гостях Тимофій Гаврилів, відомий у Львові, а також далеко поза його межами письменник, есеїст, перекладач. Пан Тимофій займається головним чином перекладами з австрійської літератури, німецької літератури, але сьогодні ми будемо говорити про літературу українську, зокрема про таких її представників, як Василь Стефаник, Марко Черемшина і Осип Тирянський. І Перша світова війна, її перебіг на західноукраїнських землях, зокрема на Галичині, може допомогти нам усім якось якимось свіжим поглядом подивитися на відомі твори цих письменників, а також, можливо, відкрити якісь нові аспекти їхньої творчості. Я передаю мікрофон пану Тимофію, але після лекції запрошую вас усіх ділитися своїми коментарями, запитаннями і рефлексіями. Дякую. Доброго вечора, шановне товариство. Дякую за цей привітний вступ. Вітаю, зокрема, також професора Миколу Литвина, директора Інституту українознавства, в якому я працюю. Я перед початком лекції висловлю кілька міркувань і зроблю низку засновків, які в ідеалі мали би бути підставою для нашої розмови опісля. Найперше, це велика війна, чи направду вона велика. Майже всі заходи, які потрапляли мені на очі упродовж останнього року, і які вшановують таким чи відгукуються таким чи таким чином на Першу світову війну, вони чомусь називається, власне, не Перша світова війна, а Велика війна. Я маю певні застороги проти цього. Очевидно, що сучасники, називаючи цю війну великою, мали на увазі передусім її розмах. Але спливло 100 років, і коли ми зараз цю війну називаємо великою, сюди прокрадається певний момент амбівалентності і другого, не дуже бажаного в таких ситуаціях значення – це глорифікація, так, велика війна. Ще драстичніше це ми відчуваємо, наприклад, і терміну «велика вітчизняна війна», так, контра Друга світова війна. Тому я пропоную і закликаю усіх нас і усіх істориків передусім послуговуватися цими двома термінами – Перша світова війна і Друга світова війна. Бо жодним чином не можна такі великі побоїща, такі війни, такі страждання навіть імпліцитно возвеличувати. І тепер кілька таких засновків. Перша світова війна – чужа забава для українців. Перша світова війна і цивільний світ Галичини. Художній текст як територія болю. Поетика рваного тексту. Неможливість українського швейка або Гашика, розчарування культурою і війна як чинник політичної радикалізації. А що кажуть до цієї теми письменники? З-поміж галицьких літераторів тему війни опрацьовують у своїх творах, зокрема, Богдан Лепкий, Роман Купчинський, Василь Стефаник, Осип Турянський, Марко Черемшина. Я багато цитуватиму, всякчас покликаючись на художні тексти, психограми доби. 1914-й, фатальний рік у європейській історії, почався для Василя Стефаника гіркою подією. 4 лютого в Русові померла його дружина Ольга, вірний друг і помічник письменника. Повідомлення про смерть оприлюднила 19 лютого газета «Громадський голос». Стефаник продовжує громадську діяльність,
зокрема в місцевій філії Краєвого товариства «Сільський господар», що тягнутиметься вервечкою через вир подій крізь війну від її початку і до завершення. 10 травня в Снятині відкриває Святочну академію з нагоди 100-річчя від родин Тараса Шевченка, де прозвучали такі його слова. Цитую. «І доки наш народ за своє визволення боротися буде, доти той кріпацький син стоятиме перед очима вашими, ваших дітей, внуків і правнуків». Кінець цитати. У цій самій порі починається рух за висунення Василя Стефаника на посла до парламенту. 12 липня відбулася конференція громадських організацій Гвіздеччини і Снятинщини, на якій одноголосно висунуто кандидатуру Стефаника на посла до парламенту на новий термін. Підтримано його й на інших вічах. Перша світова війна змінила алгоритм життя і діяльності письменника. 1 серпня 2014 року Австро-Угорщина оголосила війну Сербії, а потім Росії. Доволі швидко Галичина і, зокрема, Покуття стають театром військових дій. 3 вересня в Снятин входять російські військові загони. На тривалий час Галичина перетворюється на територію, яку окуповують росіяни і відвоюють австрійці. Як завжди, в таких ситуаціях потерпає цивільне населення, руйнується уклад життя, економічна та соціальна інфраструктури. Стефаник посідає на якийсь час у рідному Русові. Ймовірно, смерть дружини, а ще значнішою мірою війна, стали тими струсами, що вернули Стефаника до писання. Стефаник, цитую, «помагав жінкам і дітям солдатів, одержані державної допомоги, і старався зменшити воєнні чинитьби, що важким каменем лягли на населення». Кінець цитати зі споменів про Василя Стефаника Фірманюка, що зберігаються в Інституті літератури імені Шевченка. 26 січня 15-го року помирає Михайло Павлик, другий соратник Стефаника, який мав певний вплив на формування його як письменника і громадського діяча. А 16 травня 16-го року відійшов Іван Франко, творчість і громадська культурна діяльність якого мала значний вплив на формування Стефаника як письменника і громадянина. Сам же Стефаник бачив себе його спадкоємцем. Цитата. «Іван Франко поставив мене малим наслідником своїм». Кінець цитати. Стефаник згадує Франка й у своїх автобіографіях. Так, в автобіографії, датованій 9 лютого 1926 року з Русова, Стефаник згадує про своє перше знайомство з Франком, цитата, з яким удержував ціле життя найдружніші взаємини і якого, може, єдиного з усіх великих письменників найбільше любив. Кінець цитати. В автобіографії 29-го року цей епізод розписаний детально. Цитата. «Мені так невимовно хотілося хоч здалека побачити Франка, що я занедбував все, що належало до школи», зізнається Стефаник, підсумовуючи трохи далі. «Я ще ніколи не був у таким настрою захоплення і побожності, як тоді». Іван Франко – на ту пору метр українського письменства. Він, як і австрійський цісар Франц Йосиф І відійде 16-го року, відгукнувся про війну, зокрема, п'ятичастинною поезією «З великої війни». Перша строфа цього довжелезного вірша тематизує стосунки між суб'єктом і подією, ліричним суб'єктом і війною. Описуючи вплив війни на себе, ліричне «я» вдається до поширеної на той час в українському письменстві аналогії з картинами природи. Цю образну домінанту зустрінемо також у творах молодших сучасників Франка – Стефаника Турянського Черемшини. Ліричний суб'єкт порівнює війну з бурею, а себе з тростиною, над якою вона пронеслася. «Велика світова війна так прошуміла надо мною, як буря прошумить грізна понад гнучкою тростиною». Цей побудований на порівнянні контраст поглиблює наступна строфа, що змальовує, як буря війна ламає дуби, нівечить будівлі, спустошує лани і здіймає дахи. Що вже казати про людину на цьому тлі? Проблеми ліричного суб'єкта зі здоров'ям, що їх спричинила не війна, відсувають у третій частині картини війни, змалюванням яких він так захопився, раптом на другий план
перед індивідуальним стражданням війна зненацька втрачає для ліричного «я» свій тематичний, образний, поетикальний потенціал. Слово «біль», вжите в цій третій частині, нітрохи не стосується ні досвіду, ні сприйняття війни. Ліричний суб'єкт скаржиться на своє самопочуття, і ця скарга – це діагностування себе, в якому чергуються марева і фізичний біль, розгортається на багато строф, відтискаючи заанонсовану в назві вірша тему на маргінес. На свій лад це означає, що людське «я» у своєму болі і стражданні оприявнюється сильніше, ніж найгуркотливіша війна. І знову, вже наприкінці вірша, війна вривається до оселі ліричного суб'єкта у світ його страждань, в якому він, здається, закапсулований і приречений. Ця оселя метафорична, адже ліричний суб'єкт напівбезпритульний. У рідній стороні він стоїть, однак, на порозі незнаного якогось дому. Не метафоричне, а буквальне зіткнення ліричного суб'єкта і війни так і не відбувається, скидаючись урешті на одне з тих марень наяву, що переслідують хворого мовця. І всі ті, що при нім були, так само парою пішли, чи много їх було, чи мало, сліду ніякого не стало. Франко приписує війні характер стихії, а така паралель знімає відповідальність з людини, з конкретних людей за війну. Адже ж війна – людська затія, в якій є ініціатори і ті, хто страждають. Де ті, котрі спричинюють страждання, також страждають. І цивільне населення, котре між вогнів. Значно критичніше звучить інший вірш Івана Франка про війну «Царські слова», в якому письменник задіює тему війни для гострої інвективи проти імперських амбіцій Росії, непроханої любови, яку понесуть царські війська мільйонами штиків і сотнями гармат. Однак війна не стає предметом критики сама по собі. Критикуючи російського царя, Франко не згадує ні про австрійського, ні про німецького володарів. У координатах світоглядно-політичної еволюції доби вірш «Царські слова» можливо навіть ключовий. Він мав би ставити остаточну крапку в галицькому дрейфуванні від москвофільства до української ідентичності. В березні 15-го року Стефаника заарештувала австрійська військова жандармерія, проте вже по кількох днях письменника було відпущено зі Снятинської в'язниці за наказом з Відня. На початку червня 16-го року Стефаник виїхав до столиці Австро-Угорської імперії, де перебував понад рік, не пориваючи стосунків з рідним краєм і не облишаючи творчої, громадської та допомогової діяльності. 1918 рік закінчення Першої світової війни в біографічних таблицях про Стефаника найкоротший. Три найважливіші події в його житті того року, мабуть, засідання Ради філії Товариства сільських господар, заповіт, що його укладає батько Стефаника Семен, і надрукований за підписом Стефаника у львівській газеті «Діло» від 24 вересня 18 року звіт про віча в строю Ходорові і Снятині проти польського анексіонізму. Почну новелою «Виводили з села». Вже її назва свідчить про недобровільність вчиненої дії. Біль, народжений відлученням від землі, вилученням з мікрокосму родини, села, селянства, пронизує цей текст, де йдеться про сина, якого рекрутують до війська. Розпач і безпорадність, зверхність державної машини і її насильство над родинною структурою, маленькою родинною сім'єю і більшою родиною селом. У примусовому покиданні села бронить мотив неповернення, а заодно й фізичної смерті та деконструкції людського тіла, його фрагментацію і оречевлення. Цитую. На подвір'ї стояла гурма людей. Від заходу било на них світло, як від червоного каменя, тверде і стале. З хорім іще сипалося багато народу, як від умерлого, такі смутні виходили. З людьми йшов молоденький парубок із обстриженою головою. Всі на нього дивилися. Здавалося їм, що та голова, що тепер буяла у кривавім світлі, та має впасти з пліч, десь далеко на цісарську дорогу. В чужих краях, десь аж під сонцем, впаде на дорогу та буде валятися. Мама стояла на порозі. Кінець цитати.
Упродовж 14-18 років Стефаник написав дві новели «Діточа пригода» та «Марія». «Діточу пригоду» створено у Відні восени 16-го року і її помістив на друкований у Відні Буковинський православний календар на рік 17-й. Цією новелою датують другий період творчості Стефаника. «Марію» створено в другій половині 17-го року. Обидві новели війшли до збірки «Земля, нариси і оповідання» з передмовою Лук'яновича, надруковано 26-го року у Львові видавничим кооперативом «Громада». Обидві новели опрацьовують тему Галичини в Першій світовій війні. І «Діточу пригоду», і «Марію» написано в розпал війни. Момент мовлення збігається з моментом історії. Маємо актуальний час, що робить новели Стефаника насиченими, експресивними, дозволяючи зарахувати їх до блискучих зразків експресіоністичного письменства. Те, що Стефаник пише про народ, про будні звичайних людей, майже винятково селян та їхній побут, ще, звичайно, недостатня підстава тримати творчість цього непересічного автора в гамівній сорочці народницького дискурсу. Тема війни присутня і на композиційному, і на змістовому рівні. Вже сама структура тексту «Діточої пригоди» віддзеркалює суть війни. Маємо феномен рваного тексту, коли оповідь зіткана з автономних уривків, доточених один до одного. Вони донизуються як намистини або ж нагадують поле, склеєне з окремих латок. Такий підхід дає з одного боку відчуття ущільненості, з іншого посилює драматизм мовлення, коли прірви між експліцитними фрагментами без слів кажуть більше, ніж висловлене за допомогою графічних знаків. Такий спосіб мовлення, наче потамований біль, що проривається назовні у видимих словах. За винятком першої репліки, решта діалогем вкладено в уста однієї і тієї самої фігури. Автор майже повністю усувається з тексту, його присутність зводиться до двох моментів. Разом з актуальним часом і безпосереднім мовленням, така побудова надає діточій пригоді сценічного звучання, перетворюючи авторське мовлення на п'єсові ремарки, адже сценічне мистецтво найдраматичніше. Автор-оповідач втручається в текст двічі – на початку розокремлюючи мовлення дійових осіб і на самому кінці підсумовуючи сценку. Заснув до білого дня біле, світляне покривало, дрижало над ними і заєдно тікало за Дністер. На очах у дітей гине їхня матір, і старший Василько та молодша Настя залишаються сиротами. Хлопчик бореться зі спокусою своєї влади над сестричкою і одночасно починає усвідомлювати свою відповідальність за неї. Цитата. «Я би тебе міг добре набити тепер, але ти вже сирота». Кінець цитати. Згодом ця погроза повторюється, проте виражає вже не відчуття влади Василька над Настею, а його безпорадність. Цитата. «Насте, бігме, буду бити, що я дам тобі їсти». Кінець цитати. Пригоду відкриває репліка матері, остання настанова дітям перед її смертю. «Васильку, бери Настю та веди до вуйка, отуди, стежкою попід ліс, ти знаєш, але тримай за руку легко, не сіпай, вона маленька, та й не неси, бо ти ще не годен». Війна вкидає малих дітей у доросле, в лапках, самостійне життя задовго до їхнього повноліття. Війна руйнує звичний трип життя, деконструює систему соціальних взаємин і нищить інфраструктуру соціальну, економічну, культурну, а саме життя сповнює абсурдністю або і відбирає. Діти щойно на початку свого життя, а виглядає так, наче для них усе вже завершилося, дезорієнтація і сум'яття стають визначальними чуттєвими чинниками. Цитую. «Видиш, Насте, куля брінькнула та й убила маму, а ти винна. Чого ти ревіла, як той жовнір хотів маму обіймити? Це тобі що, вадило? Утікали, а куля свиснула. А тепер вже не будеш мати мами, підеш служити». Ця репліка описує не лише рольову диспозицію, а й ситуацію цивільного населення, беззахисність цивільної людини перед мілітарним свавіллям і безкарність того, хто при зброї. Війна також утворює загальне тло, так би мовити, декорацію, перед якою відбувається означена сценка. На відміну від звичайної, війна-декорація втягує дітей в інтерактивну гру, в якій вони змушені брати участь усупереч своїй волі, віддані їй у всьому на поталу. Цитата.
Видиш, як восько пускає світло з тамтого боку, як воду сита, бликне, та й зараз видить, де жовнір, та бахне кулев у него, а він зараз лягає, та як мама. Лягай борсько коло мами, бо зараз кулі будуть летіти, а чуй, як брінькають. А диви, як за Дністром жовніри кулями такими вогневими підкидають, шпуриють, але високо-високо, а куля горить-горить, а потім гасне. Грається ними, о, яких багато. А ді гармата, гу-гу-гу, але вона в люди не стріляє, лише у церкви, або в хати, або в школу. Кінець цитати. Куля вбила не тільки матір, а й Надію, розбуркала у малому Василькові суїцидальні порухи, прокинула бажання вийти з екзистенції, надія на життя підмінюється прикликанням смерті, спрага самоутвердження заступається розчаруванням, саме цією опцією, прагненням, іманентним упованням на зникнення завершується мовлення головної фігури. Цитата. А може куля вже і дідю убила на війні, а може ще до ранку і мене вб'є, і Настю, та й би не було нікого, нікого. Кінець цитати. Мабуть, не випадково центральна фігура другої, написаної в час Першої світової війни новели Василя Стефаника, називається Марія. На важливість вибору саме такого, а не інакшого ім'я вказує те, що його взято за назву. Паратекстуальні індикатори, до яких належить також назва будь-якого твору, виокремлюють важливе, наголошуючи на ньому ще перед тим, як починається властива оповідь. Марія – біблійне ім'я. Марія біля джерел християнства, якому ось уже 2000 років, а його головні послання – доброта, милосердя, харитативність – актуальні, як ніколи або як завжди. Марія – ім'я християнської жінки-берегині. Що чи кого вона береже? В час війни – мерців. Вона єдина, котра оплакує їх і береже пам'ять про них. Цитата. Сиділа на приспі і нагадувала все минуле. Сперла голову до стіни, сиве волосся вилискувало до сонця, як чепець із блискучого плуга. Чорні очі відсували чоло вгору. Воно морщилося, тікало під залізний чепець від тих великих нещасних очей, які шукали на дні душі скарбів її цілого життя. Далеко під горами ревіли гармати, палали села, а чорний дим розтягався змієм по синьому небі і шукав щілин у блакиті, щоб десь там обмитися від крові і спузи. За її плечима дрижали вікна за кожним гарматним громом. А може там її сини? Може вже закутилися в білий рантух снігу, і крові біжить із них і малює червоні квіти. Кінець цитати. Війна спонукає Стефаника до переосмислення образу жінки-берегині. Домашнє вогнище зруйноване, Марія залишилася сама, щоб берегти біль у спогадах. Переосмислення, а насправді десемантизація, адже їй випадає тепер підтримувати не життя, не його вогник, а пустку, смерть, попелище, оплакувати, можливо, ще живих. І сама вона в цій своїй ролі стає фігурою редундантною, що вповні висловлено у фразі, цитую, «Ой, небоженєта, лишили ж ви мене саму стерегти з совами ваших пустих хоромів». Що робить Стефаник у новелі «Марія»? Він вдається до перевертання, не перелицьовування. Безрадісність, негативність, мінусовість покутського побуту, що наскрізно звучить у новелістиці Стефаника, в «Марії» раптом з перспективи війни обертається на протилежність, на мало не ідилійний час. Це дуже характерний хід у письменників. Так чинить Шевченко, ретроспективно ідеалізуючи, як ще були ми козаками, а унії не чуть було, братались з вольними ляхами і так далі. Так чинить галичанин Йозеф Рот, ідеалізуючи не лише в художніх творах, а й у репортерських дописах і епістоляриці «Вчорашній світ», показово в цьому плані його новела «Погруддя цісаря». Отож те, що було перед війною, зненацька постає світлим і блаженним, набуваючи казково неправдоподібних рис, що покликано відконтрастувати війну. Цитую. «Вона їх родила міцних і здорових, як ковпки. Чим була грубша, тим більше робила, по кожній дитині була все краща і веселіша. А молока то мала такого, що могла дітей не плекати, а купати. І чоловіка мала дуже й милого, і маєток.
То як бувало, жнуть на ниві цілу ніч, як дзвонять до сну дітям серпами, що позаду них понакривані спали, то чого їй тоді було треба, або чого боялася? Хіба, щоб звізда не впала дітям на голову? Але вона була жвава така, що і звізду й мила би на кінчик серпа. А як нажали копу, то спочивали. Молодий чоловік цілував її, а вона сміхом зганяла з нічлігу птахи. Аж як їх тіні досягали кінця ниви, а місяць заходив, то лягали коло дітей, а рано сонце будило їх разом з дітьми. Вона їх провадила до кернички і сполікувала росу з голов, а найстарший двигав для батька воду з банятку. Чоловік лишався в полі, а вона йшла з ними додому. Одно на руках, а двоє коло запаски. А по дорозі гралася ними, як дівка биндами. Любувала й голубила їх. Хіба ж часу жалкує, моцна і здорова все скоро зробить. Кінець цієї довшої цитати. Оповідач, передаючи відчуття Марії, так захоплюється довоєнною ідилією, що й арешт синів виглядає мало не благом, понадто у зв'язку з ідеологічними міркуваннями, вкрапленими в оповідь, як от розростання руху за мужицьке право. Отож, продовжу цитату цього переконливого і характерного пасажу. Діти росли всі, ні одно не слабувало, пішли до школи. Ходила за ними по всіх містах, носила на плечах колачі й білі сорочки, ноги ніколи не боліли її. А як у Львові заперли їх до арешту за бунт, то сіла на колію, а та колія так бігла і летіла до синів, мов би там, у машині, напереді горіло її серце. Між тими панями мамами почула себе перший раз у житті рівною зі всіма панами і тішилася, що сини поставили її в однім ряді з ними. А на вакації з'їздилися товариші її синів з усіх усюдів, хата наче б ширшала, двором ставала. Співали, розмовляли, читали книжки, ласкаві до простого народу, і навіть до них прилип, коло них цвів. Збирався їх розумом добувати мужицьке право, що пани здавен-давна закопали в палатах. Кінець цитати. Війна провокує в людині кризу ідентичності, самовідчуження і самоізоляцію, загострює почуття покиненості в світі, непотрібності. Тому якраз дискурс і досвід війни максимально близькі до екзистенціалізму. Та й сама філософія екзистенціалізму постала як форма опрацювання пов'язаних із війною, саме з Першою світовою війною, пережиттів. Перша світова війна принесла, зокрема, три речі. В літературі експресіонізм, який почасти зароджувався напередодні, випереджаючи, провіщаючи апокаліпсу, і романістику втраченого покоління, як безпосередній наслідок досвіду і пережиттів, у філософії екзистенціалізм, у суспільствознавстві і політиці, радикалізацію і ревізії, різке полівішення, як протиставу мілітаризму, найкращою ілюстрацією чого в українській літературі Галичини стане твір «Поза межами болю» Осипа Турянського. Війна знекорінює людину, руйнує економічні і емотивні прив'язки, людина стає чужою в себе вдома, і водночас відбувається переоцінка того, що таке дім, у бік його девальвації. Все, що найголовніше, стає раптом галопуючи інфляційним. Дім, уклад життя і врешті саме життя. Людина і партикулярні людські спільноти почуваються відкинутими, зневаженими, непотрібними, нелюбленими. В новелі Василя Стефаника «Марія» відповідні слова вкладені в уста неназваної старої жінки. Безіменна вона – представниця спільноти, з якої буквально виділяється, виходить наперед, щоб проартикулювати не свою індивідуальну, а спільну партію «Common Mind», при цьому вік стара легітимує це її право, як говорити взагалі, так і особливо промовляти від імені спільноти. Цитата. «Ой, ніхто, небожита, нас не любить. Кілько переходило війська, всі нас не люблять. А кілько вони напсували народу. Аби де було, чи в місті, чи на дорозі, чи вже в своїм таки селі, все чужі і чужіми, і ніхто нам не дає віри». Кінець цитати. В сцені проводів прямим чином повторюється ситуація новелетки «Виводили з села». Взагалі, це певна матриця, на якій побудовано чимало новел Василя Стефаника і інших галицьких літераторів, які були голосами української спільноти Галичини, але не тільки.
Цю саму матрицю кладе в основу своїх творів єврей Йозеф Рот, який творив німецькою мовою. У творах Стефаника маємо три різновиди еміграції. Класична трудова еміграція, еміграція в лапках рекрутування, мотив прощання сином, односельцем, прикликаним на військову службу, і еміграція, спричинена війною. Власне, сигніфікантним моментом слід вважати не міграційність, просторовий рух переміщення в просторі як таку, а аспект ексодуса, вимушеного покидання. Для всіх трьох різновидів характерним є їхній вимушений характер. Війна – найочевидніше змушена міграція. Впадає у вічі її порівняно з економічною міграцією суттєво драматичніший, драстичніший характер, вона гвалтовна, її визначальними рисами є емоційне згущення і часове прискорення. Попри зовнішні ризики, така ситуація провокує каліцтво і загибель також зсередини себе. Стефаник визначає це як ситуацію здурілості, тобто неприродності того, що відбувається, його суперечності до всіх норм і звичаєвих, і соціально-економічних, і юридичних. Відповідна лексема повторюється варіативно двічі поспіль. Цілий світ здурів і цими здурілими людьми. Цитую. Тікало все, що жило. Ще недавно нікому доріг не ставало. Діти несли ще менші діти, мати несли за ними добуток. Одні одних стручували в провали, ночами ревіли корови, блеяли вівці, коні розбивали людей і самих себе. За чими здурілими людьми горів світ, немов на те, щоб їм до пекла дорогу показувати. Кінець цитати. Природа ландшафтні погодні замальовки, що супроводжують оповідь, втягуються в її тематику, підсилюючи і відзеркалюючи її образним із максимальним залученням фігуративного мовлення чином. Наприклад, ріка, цитую, «подобала нам мстивий меч, який простягся здовж землі. Дороги додніли й скрипіли, їх мова була страшна, і той зойк, що родився зі скаженої лютості, як жерло себе залізо і камінь. Здавалося, що земля скаржиться на ті свої рани». Кінець цитати. Така персоніфікація розширює територію людського болю, стає допоміжним засобом для переконливості й опису незміру людських страждань. Відбувається синхронізація природи із людиною, її достосування до ситуації людини. Супроводжуючи образки життя людей, картини природи виражають екстраординарність їх актуального стану, де випереджаючи, а де йдучи у слід за змальованими подіями. Це те, що в Стефаника від Мелосу, що тримає його творчість разом з іншими чинниками, як живе, мінімально олітературне немовлення і сюжети з реального життя біля джерел, там, звідки він вийшов і чому служить письмом. Небо, що виражало гармонію, в якій мирної пори перебувала людина і природа, циклічність селянського життя, зумовлена постійним діалогом із землею, обробітком, сіянням, догляданням, збиранням врожаю тощо, перетворюється на покришку. Що це означає? А те, що воно більше нічого не виражає, воно глухе, збайдужіле до людини, її болю і потреб. Безперечно, у зворотному перекладі з образного мовлення це означає ніщо інше, як те, що насправді людина втратила через війну зв'язок із довкіллям, з природою, а відповідно з собою, адже людина – частина природи. Цитата. «Чула, що лишилася сама на світі, глянула на небо і зрозуміла, що під тою покришкою сидить сама і що ніколи вже не вернуться до неї її сини, бо цілий світ здурів, люди і худоба». Кінець цитати. І інший аспект, який поряд із дискурсом війни має визначальний для тематики ідейного наповнення новели «Марія» аспект – це ситуація розділеності українства. Хоч як парадоксально, але саме ситуація війни стає чинником упізнання, знайомства і зближення. Саме війна активує в Стефаника в новелі «Марія» мотив єднання і єдності українства, що імпліцитно мало би за Стефаником стати найкращою запорукою проти війни і її братовбивчого характеру, в цьому конкретному випадку в розумінні етнічному, а загалом в універсальному, зарепрезентованому, зокрема, християнством. Тут недвозначно звучить кредо Стефаника, незважаючи на певну плакативність відповідних сцен. Цитую. «Блискотять ріки по всій нашій землі і падають з громом у море,
а Нарід зривається на ноги. Наперед її сини, і вона з ними йде на тую Україну, бо вона, тая Україна, плаче й голосить за своїми дітьми. Хоче, щоб були всі вкупі. Проміжним підсумком дискурсу війни в творчості Стефаника стає коротеньке оповідання «Пістунка». «Пістунку» Стефаник написав по війні, влітку 21-го року. Того самого року твір було надруковано в Коломийському учительському календарі на рік 22-й. Уже якийсь час, як Перша світова війна відгомоніла. «Пістунка» і її відлуння. Що ми бачимо? Гру в смерть. «Пістунка» – картинка, образок, момент життя, зафіксований і в цьому сила художнього пера Стефаником. Хто герої цієї новели? Знову ж діти, які нянчать ще менших дітей. «Пістунка» – нянька, доглядальниця. Війна залишає дітей сам на сам із собою, але, що ще важливіше, із далеко не дитячими викликами. Стефаник фотографує, показуючи нам, які відповіді знаходять діти на ці виклики і чи взагалі вони їх мають. Дорослих з оповіді вилучено, проте шляхом розмови дітей про дорослих Стефаник дає взнаки, що війна, закінчившись, продовжує, однак, вбивати. Ми бачимо поколіннєвий розрив, що стосується активних фігур. По один бік діти, по інший – стара жінка, баба Дмитриха. Активного покоління від 20-річних до 50-річних ми в цьому образку не зустрінемо. Про них лише говорять діти, їх наслідуючи. Годі нашукати коротшої і промовистішої замальовки в українській літературі на тему відлуння Першої світової війни, ніж «Пістунка» Василя Стефаника. Не Стефаник, а війна вводить тему насильницької смерті в дитячий дискурс. Війна як гра – саме так відповідають діти на війну, грою. Оскільки найперша щаблина здорослішання – наслідування, тож діти, бавлячись, наслідують дорослих, матір і батька. Цитую. Параса каже, щоб гратися в похорон і щоб голосити. Та чого в похорон? Та чого голосити? Я вам скажу, чого. Я чула, що мої тато вночі казали, аби ця дитина не находилася в хаті, бо вона не наша дитина, а гусаря московського. То кажуть тато до мами, або ти її вбий, або закопай, а я її не хочу. А мама кажуть, а як я закопаю живу дитину? То ти вперед убий, а потім закопай. Та тому так досвіта я з цею дитину чекаю на вас, що ви ще спите, бо тато кричуть, забирайся мені з цим байструком. Новела «Воєнні шкоди», написана 25-го року на основі реальних подій, які мали місце в Русові невдовзі після окупації Галичини Польщею, розповідає про спроби нової влади сподобатися мужикам і що з цього вийшло. Спроба облікувати заподіяні війною економічні збитки задля їх нібито подальшої компенсації новою владою постають у Стефаника в гротесковому ключі, по суті, нових поборів. Новела завершується сценкою, цитую. «А Миколай добрими кіньми, як переїздив через хащу, то на нього і комісара напали парубки, забрали всі дари, а їх попарили. Коням дали по-доброму батогові, і аж під містом пан і Миколай потямилися та обтирали кров з лиця. Миколай рукавом, а комісар хустинкою. Ато хами здеморалізовані, ато бидло, вони гадають дістати відшкодування, чорта в зуби. І так було». Кінець цитати. Центральним твором українського письменства Галичини про Першу світову війну я вважаю повість поему Осипа Турянського «Поза межами болю». Автор однієї книжки називає Турянського Людмила Слободянюк. Точніше, однак, було б вважати його автором одного твору, бо всі інші нечисленні тексти письменника поступаються і дуктусом, і поетикою, і тематикою. Рвана оповідь, до якої вдається Турянський, віддзеркалює характер війни. Травматичний досвід, здобутий протагоністом, який до буквального автобіографізму близький до самого Турянського, але все-таки не будемо, акцептуючи правила гри в просторі художнього мовлення, попри всі очевидні паралелі, ототожнювати оповідача й автора цієї феноменальної книжки експресії, бо те, що пропонує «Поза межами болю», годі назвати оповіддю. Спосіб і характер мовлення підважують нарацію як таку.
Таким, мабуть, неосвідомленим чином Турянський порушує фундаментальне питання, що його сформулює кілька десятиріч опісля, під досвідом іншої війни, Другої світової, що була продовженням першої, спробою переглянути, ревізіонувати співвідношення сил на європейській арені німецький теоретик музики і філософ Теодор Адорно про неможливість мовлення після Аушвіца Освенцима. Не про неможливість мовлення як таку, а про неможливість такого мовлення, яким воно було до того. Турянський, цитую, «зумів стиснути, пережити, перероблений, перемучений в короткій повісті. Відповідно, був вибраний стиль, уривчастий, суворий і водночас пісенно-поетичний. Письменник, очевидно, і не міг тоді по свіжих слідах писати розлого. Довго, рани його ще були свіжі, ще люто боліла душа, ще кожне слово, спогад, думка були схожі на шрапнель, на розривну кулю, на холодне лезо багнета. Ще ночами йому снилися заметені снігом, скуті морозом і всипані солдатськими трупами голі гори». Кінець цитати. А що ж каже сам письменник? Цитую. «Я і мої товариші впали жертвою жахливого злочину. Це був злочин, якого люди і природа допустилися на нас, і який і нас приневолив стати злочинцями супроти духа людства. І судилося нам пройти за життя пекло, яке кинуло нас поза межі людського болю, Україну божевілля і смерті». Кінець цитати. Війна – жахливий злочин. Турянський, тут він ще виступає в авторській іпостасі, і його товариші вкинуті в двоїсте амплуа, в рольову енантіосемію. Вони і жертви, я і мої товариші впали жертвою жахливого злочину, і злочинці, хай і по неволі, приневолив стати злочинцями супроти духа людства. Отже, війна – це щось протилежне людському духові, принаймні так визначає її Турянський. Уже в цих перших рядках переднього слова відбувається екстериторіалізація війни, зауважу, не географічна, а емотивна. Йдеться не про широти з атласу фізичної і політичної географії, а про систему внутрішніх координат. В одному реченні Турянський екстериторіалізує війну тричі – через біблійний дискурс, і судилося нам пройти за життя пекло, через екзистенційний дискурс, кинуло нас поза межі людського болю, і через психофізіологічний дискурс, Україну, божевілля і смерті. Порушуючи норми обходження з паратекстом, Турянський вбудовує передмову до твору в тканину самого твору, не відмовляючись, однак, від її звичайного оформлення, передусім від назви «переднє слово». Мало того, Турянський додає недоконечні часову і просторову локалізацію «Відень у вересні 20-го» і, що найважливіше, своє ім'я Осип Турянський. Який семантичний потенціал цього кроку? Очевидно, що таким чином Турянський показує нам, наскільки близький досвід оповідача і досвід автора. Письменник не приховує, що суб'єкт, який оповідає, це і сам Турянський. Його передмова, як жодний інший паратекст такого рівня в літературі, є частиною оповіді, тканиною від тканини твору. У листі до Турянського Петро Карманський дає найвище поцінування поза межами болю. Цитую. «Ваш твір – це наймогутніша з відомих мені картин не тільки в нашій, а й у цілій європейській літературі. Ваш твір викликає враження дійсно пережитого, переболілого і списаного кров'ю серця. І змістом, ідейно, і формою він має прикмету новітнього, наскрізь європейського твору, і я певний того, що він здобуде право громадянства у всесвітньому письменстві. Це наймогутніший протест без протесту проти останнього європейського злочину, в дужках війни. Це крик отчаю душі людини, чоловіка, батька, а одночасно вислів віри в людину, який вам вдалося так просто, а рівночасно так могутньо висловити трьома словами. Є сонце в життю». Кінець цитати. Трохи біографічного. Восени 14-го року Турянського мобілізували до австрійського війська. Його відправили на сербсько-австрійський фронт, де й потрапив у полон до сербів. 15-го року, коли сербські частини, не витримавши наступу австрійців, відступали, Турянський, цитую, «пережив надзвичайно тяжке життєве випробування, яке незабаром і було покладене в основу найвідомішого його твору повісті поеми «Поза межами болю». Він був одним із 60 тисяч полонених, яких, відступаючи, сербські конвоїри етапували засніженими горами.
найближчі товариші Турянського по недолі замерзли біля вигаслого багаття. Сам він повернувся майже з того світу неймовірно щасливим випадком. Сербські лікарі, які йшли позаду військовополонених, побачили слабкі ознаки життя в одному з них. Тіло його вже взялося кригою. Полонений лікар-українець Василь Романишин, який допомагав сербським лікарям, упізнав у Турянському свого земляка. Спільними зусиллями його повернули до життя, зваживши на крайній засіб – розморожувати тіло у холодній воді. Кінець цитати. На цих прикладах добре видно, як Перша світова війна вплинула і на людей, і на художню літературу. По-перше, вона ввійшла в тематику творчості українських авторів. По-друге, вплинула на поетику Турянського докорінним чином у Стефаника, вся творчість якого колує близькому до експресіонізму, психологізмі і драматизмі мовлення меншим чином. І по-третє, ідейно-політично радикалізувала протагоністів. Екстериторіалізація війни і позиціонування людини не на межі її можливостей, а власне поза межами себе і свого болю, тягнеться червоною ниткою крізь увесь твір. Територія війни як країна божевілля і смерті, що в передумові, далі описується як безодня нічогості, а стан людини як такий, коли смерть – щастя. Перебування поза межами болю означає втрату здатності відчувати. Стан же, коли людина нічого не відчуває – стан смерті. Але втім той річ, що людина поза межею, отже поза собою, але ще не мертва. Тому зовсім не дивно, хоч і парадоксально, що смерть урешті вертає людині людське, а мертвий перед тим, хто поза межами болю, видається щасливцем. Цитата. І здавалося їм, що його застиглий усміх ніби говорив до них. Товариші, тепер я щасливий. Війна спотворює і психографіку людської душі і людське тіло. Деконструкція тіла стає картиною лейтмотивом, а описується вона словничком одивнення, відчуттям відчуженості. Цитую. Після довгого мовчання вони глянули на труп товариша. Лежав висохлий, тонкий, наче тріска. Його грудна клітка наче роздерла блідозелену шкуру, і ребра дивилися сумно, наче голі жебраки, на чорний понурий світ. Набряклі фіолетові ноги й руки відбивали дивно і лячно від цілого тіла. І його посиніле лице опухло. Кінець цитати. Словник війни, словник смерті. Ідуть, наче тягнуть власні труни на великий похорон. Мало того, смерть – природний стан у природі, тоді як війна протиприродна і відповідно вихоплює людину зі звичного колообігу у передчасну гвалтовну смерть. Поза межами болю – поетичне людське звинувачення війні. Війна – стан, коли звичні для суспільства речі стають надлишковими. Не виконують своєї функції платіжного засобу гроші, і годі обміняти на товар, вони втрачають сенс. Цитую. Річ ніби проста – з'їж гроші, і таким чином тобі вдасться знищити капіталізм і одночасно втихомирити голод. За гроші буде юрба качатися перед тобою в поросі й болоті. Грішми відбереш людині честь і життя. За гроші станеш Гібралтаром лицарськості й честі, хоч би ти був і найбруднішим плюгавцем. За гроші держава зробить тебе ексцеленцією. Невже це не гарно звучить? Ексцеленція, сабо. Та найкраще, найсолодше, ба короною творіння буде оце. За гроші найкращі, найбільші, чудові женщини, мужатки, дівчата, молоді, католицькі, православні, протестантські, орієнтальні, всі будуть вішатись тобі на шию. З роздертими шматками грошей в устах і з широко витріщеними очима кричав сабо, як навіжений. Виріжу, вимородую всі ті дурнуваті ексцеленції, всіх тих дипломатів, воєнних горлаїв, грошопасів, які напиваються, як опорі кров'ю з дитинілої людськості. Коли в кінці всі заспокоїлися, сказав Добровський м'яким голосом. Товариші, тепер ми вже не маємо грошей і також не потребуємо грошей. Тепер ми стали справжніми людьми. Кінець цитати. Друге. Не виконує своєї функції культура. Вона не запобігла катастрофі, стала через це геть інфляційною, так що канон починає нагадувати карикатуру, а матеріальні атрибути культури, такі як книжка чи скрипка, знаходять цілком інше застосування,
їхньому функціональному заниженню передує вербальне. Скрипку в тексті названо «Тарахкало». Цитата. «Та як розпалити вогонь замерзлими зеленими галузками? Виймайте Шекспіра, Кете, Канта, вони нам тут придадуться», – глузував Добровський. «А ще 3 дні тому вони мусили спалити їх». Сабо глянув із презирством на скрипку Штранцінгера. «Те тарахкало придалося б дуже на вогонь», – шепнув. Кінець війни. Ідея війни протистоїть ідеї людяності, вони несумісні. Турянський дає поетичне людське звинувачення війні, яка дегуманізує людину, примушує її забути мову як основний чинник, що виокремлює людину як людину, забувши мову, а потім також і бестіалізує, що виражається через порівняння «ремегав, мов корова», замість «казав, квікнув» і так далі. Жаль усього людства, що пеклі війни так тяжко карається. Цитую, любовним утвердженням людини автор наче очищує всі чорні чи білі життєві смуги героїв. Апелюючи до вічного, він осмислює їх як єдине естетичне ціле. Кінець цитати. Так само, як у Василя Стефаника, Перша світова війна збігається з новим спалахом пригаслої творчості ще одного галицького літератора Марка Черемшини Івана Семенюка, художнього хроніста життя Гуцульщини. Черемшина дебютував на звороті 19 і 20 сторіч 1899 року у травневому випуску редагованого Іваном Франком літературно-наукового вісника з'являються 2 невеличкі твори Черемшини – образки з гуцульського життя «Святий Николай у гарті» і «Хіба даруємо воду». А вже першого року побачила світ перша збірка письменника «Карби. Новели гуцульського життя». Ця невеличка книжечка одразу поставила Марка Черемшину на одне з чільних місць серед українських новелістів початку ХХ століття. Так відгукується про нього літературознавство. Після цього прориву у творчості Марка Черемшини настає велика перерва, пов'язана з освітою, переїздами, адвокатською діяльністю, тим, що називається турботою про хліб щоденний. У мовчанні Черемшини з усією очевидністю цей чинник відіграв суттєвішу роль, ніж психологічна криза, спричинена першим успіхом. Так само до завершення періоду мовчання Черемшини художника доклалася Перша світова війна. Війна увірвалася в життя Черемшини не так драстично, як у Турянського, але не так опосередковано, як у Стефаника. Село Кобаки, куди Черемшина виїхав на початку війни разом із дружиною, небагом опинилося в зоні воєнних дій. Про вплив війни на Черемшину переконливо свідчить той факт, що від листопада 14-го року до січня 15-го року новеліст вів воєнний щоденник, який нотував ураження від побаченого. Невеличка цитата звідти. В Ілінцях дуже позбиткували людей. 10, 12, 14. Повели гуцулів, 20 жінок і дівок, а село їм спалили. Нагайками їх били, аж кров йшла. Наші зближаються, але дуже хлопів вішають. В Дехтинці багато хлопів повішено. На Буковині страшно вішали, а ще били страшно. 9 січня 15 року. Кінець цитати. Трибутом Марка Черемшини темі війна стала книжечка оповідань «Село за війни». Про те, що письменник від самого початку мав задум цілої книжки, свідчить надпис, здійснений його рукою на оповіданні «Поменник», одному з перших оповідань на тему війни, про те, що воно із циклу «Село за війни». Загалом на цю тему Черемшина написав 9 оповідань, що друкувалися в західноукраїнській періодиці впродовж 20-х років. «Село за війни» – друга збірка оповідань Марка Черемшини. «Село потерпає» починається розлогим описом природи, помереженим стилістичними фігурами, передусім такі різновиди метафори, як персоніфікація і прозопопея, уособлення, а також уподібнення, розгорене порівняння. «Село потерпає» починається реченням «За третьою горою небо позіхає». Черемшина варіює і повторює далі «За третьою горою небо стогне». Війна вплетена в ці картини і опосередковано за допомогою стилістичних засобів і номінативно за допомогою називання реалій війни, використання словника війни, уничинює традиційний трип селянського життя. Кілька цитат. «Де руки робили, там град гранатів, де газдівка була, там земля трісла. Та й то не гармати, що села не пожолобили, а глину не змісили. Бійка, битва, різня, мерці, шибениця, маркери, що мережують простір війни.
Село потерпає цілком витримане в цій поетиці стилістично насиченої замальовки. В народно-пісенних координатах, в яких перебувало тодішнє селянське і сільське життя, а також, як бачимо, творчість українських літераторів, така поетика промовляла до людини, достукувалася до її сприйняття. Сьогодні, коли письменство, зокрема й українське, давно розпрощалося з таким способом прочитання світу, ословлення процесів у ньому видається, що така поетика перетягує на себе і таким чином послаблює, романтизує війну. Змінюється час, змінюється сприйняття. Залишається, однак, зміст сказаного. Ось кінцівка оповідання «Село потерпає», три крапки в самому кінці навіють враження невисловленності того, що таке війна. Цитую, «Як заздрів, то місяць, то перепуджений, без одежини високими плаями з гір утікає, і крайній горі блідими пальцями порожнє село показує, а село постиває. А як маржинка з гори на колешіньки подивилася і зарула тоскну, то село у личко пісніє і потерпає». Наступне оповідання «Перші стріли» подає розлогий, детальний опис перебудови традиційного життя під потреби війни, відмовляючись від поетики, якою ми її бачимо в оповіданні «Село потерпає». І люди, і будівлі починають виконувати невластиві їм за мирного життя функції. Цитую, «Селу було ненаручно доносити їду і воякам до касарні, і пушкарям на фронт, але газдинні годували з горшків і тісарське, і добровільне військо, то за поману, то за повинність. Поману робили ті газдині, що їх газди або сини також пішли на війну, і десь у чужім краю, за наживою попід чужими вікнами, коло чужих газдинь колядують. Повинність ваготіла на цілому селі, бо і хорвати, і пушкарі могли і самі собі від людей харчів набрати, а по-друге, дивилися через пальці, коли у кого застали вночі незаткані вікна, або коли хто випрошувався від підвод. Село раптом опиняється в ситуації потреби самооборони, чекання на ворога. Це чекання обростає тривогою і домислами, проте звичною, плавною, буденною, мов би в колі слухачів на рацію, черемшина відмовляється від акумулювання драматичного потенціалу такого чекання. Селянське життя в оточенні і в діалозі з природою евокує відповідний словник, коли ворог, якого ще ніхто з мешканців не бачив, порівнюється з тими чи тими об'єктами і рисами природи. Над прутом неприятеля, як трави та листу. Одні рівняли неприятеля з темним лісом, другі із зорями на небі. Абсурдність війни досягає апогею оповідання «Зрадник». Випадковість бере гору над злагодженою циклічністю життя. Селянина Василя, корова якого перебігла лінію фронту, звинувачують через це у шпигунстві, мовляв, таким чином він подав знак ворогові і страчують. Цитата. Вояки розступилися в один ряд, вхопили крісло на груди і цілили просто в нього. Карабіни гримнули. Маріка зойкнула, горе те повторили, а Василь повалився посеред дороги такий усміхнений, гейби пестив свою дитину. Гейби кинув косу на косовиці і ліг на припочивок. Як і Стефаник Татурянський, Черемшина також використовує для змалювання війни словник смерті. Очевидно, найвідповідніший для такого вжитку вокабуляр. Словник смерті – це і лексеми смерті, і образи смерті, зокрема імпліцитні і експліцитні порівняння із задіюванням лексем смерті і відсиланням до фольклору, що тематизує смерть та свавілля війни, передусім до цитати з народної пісенної творчості. Так, фрагмент після бою послідовно витримано в дусі такого мовлення, текст починається з активного використання словника смерті і завершується злиттям авторського словника і відповідних фольклорних зразків, уже не алюзій, відсилань і перефразовувань, а прямого цитування. Загибель передусім цивільного населення субсумується в образ гинучої Гуцулії, саме так називає край Черемшина. Цитати. «А поміж вояками лежить обочами Гуцулія і текучими очима мухи годує, і плечі стеляться травами, до вбитої Гуцулії добуваються». Вустами фікційних фігур Черемшина оскаржує передусім загибель мирного населення, гуцульських селян. Цитата. «Кобись був жовнір, не мала би того жилю, не писнула би ані слова». Кінець цитати. Водночас війна у фрагменті після бою вустами санітарів знімає з себе відповідальність за знищених цивільців, відсторонюється. Вбиваючи сліпо і без розрізнення, береться межувати мерців, проте голос народу, узагальненого колективного мовця,
демаскує таке вмивання рук, покладаючи, що більш ніж очевидно, відповідальність на війну і на тих, хто від неї гине. Ми вбитих мужиків не доторкаємо, а вам до наших трупів нема діла. Чемні ваші слова, санітети добрі. Військове діло Гуцулію вбити, а наше діло її поховати. І, підсумовуючи, твори на тему Першої світової війни в українських письменників Галичини витримані в дусі близькому до традиції ламентації, плачу, скарги, а поетика підхоплює і почасти по-новаторському розвиває фольклорний потенціал. Такий спосіб мовлення характерний для творчості згаданих авторів загалом, проте якраз у воєнних текстах найповніше розкритий їхній потенціал. Така поетика природним чином накладається на тематику. Отже, якою постає війна у творах і що означала вона для творчості Стефаника Турянської Черемшини? Руйнує патріархальне життя, не несучи, однак, модернізації. Політично радикалізує її учасників, що особливо промовисто виписано в позамежене болю Осипа Турянського. Евокує рване мовлення, коли наратив зазнає численних розривів, що відзеркалюють як характер самої війни, так і єдиний можливий спосіб її ословлення. Ставить на пробу поетику, докорінно не змінюючи її, повніше, однак, розкриває її потенціал, адже Стефаник від початку новатор, експресивність, психологічна насиченість і загостреність його художнього слова придатна для опису війни. Формально-композиційне новаторство характерне для Осипа Турянського, однак джерела його поетики залишаються незмінними. Активізує використання словника смерті, стрімко зростає частотність від сповідних лексем і образних рядів. Єдиним позитивним моментом війни виписано зустріч, упізнання і єднання українців Галичини і підросійської України. Це ми бачимо у Стефаника меншою мірою в Черемшини. Однак відповідні пасажі виявляють тенденцію до плакативності, що пояснюється, мабуть, з одного боку позицією авторів, які таким чином, прямо вже звільняючись від поетики, від художності, декларують власні погляди, а з іншого – трудністю позиціонування цього позитиву в дискурсі війни. Дякую за увагу і запрошую до розмови. Дякую вам, пане Тимофію, за таке уважне прочитання і такий ретельний виклад. І зараз саме час перейти до ваших коментарів і рефлексій. Зголошуйтесь, будь ласка, я передам вам мікрофон, хоча ми, в принципі, можемо обійтися і без нього. Чи будуть? Будь ласка, не соромтеся. Гаразд, тоді я візьму на себе сміливість. Ви згадували про рване письмо, про рваний наратив, і мені відразу нагадалося техніки автоматичного письма і колажу, які застосовували дадаїсти, якраз теж в період Першої світової війни, і який теж можна вважати відповіддю на крах старого світу, так, на хаос, породжений війною, на таку жорстокість, яку було дуже важко пояснити і збагнути. Але поряд з тим письменники і наведені вами приклади дуже добре показують, що письменники, вони все одно відчували потребу писати, описувати, пережити на письмі. І мені дуже цікаво, які стратегії писання, зазначені вам, автори застосовували? Чи вони писали по свіжих слідах, чи все-таки було важливо якась хоча б мінімальна часова дистанція? І, можливо, навіть не тільки часова. Наприклад, згадуваний Стефаник, він поїхав до Відня, де не велося бойових дій. Дякую за запитання. Усі згадані тут сьогодні автори відгукувалися на війну безпосередньо. Це доволі тяжко для художника безпосередньо, художньо, поетикально рефлексувати, осмислювати поточні події. Зазвичай митець потребує вже певної дистанції, з якої він бачить якусь там цілість у взаємозв'язках. Але цінність саме цих відгуків, що це одночасно пишуть і письменники-митці, і очевидці, а почасти учасники таким чи іншим чином залучені до цієї війни, чи безпосередньо як Осип Турянський, чи опосередковано
як Черемшина і Стефаник, чи Франко. І, власне, мабуть, це рване мовлення, оця поетика, єдиний можливий спосіб, з іншого боку, автоматичне письмо, воно вже потім розвинулося ближче в сюрреалізм, сильніше, вони відповідають, вони дають змогу схопити цей поточний, цей момент мовлення, ці враження. Крім того, вони допомагають надати сказаному великого драматизму. Всі чотири, і згаданий Франко, і Туріанський, і Черемшина, і Стефаник писали в час війни. В час війни вони написали свої найхарактерніші твори, а дехто з них, як Стефаник і Черемшина, ще услід після війни, через кілька років певним відгуманом і підсумовуванням і про війну, але й про її наслідки. Так само про наслідки війни відгукується і Йозеф Рота, але швидше в репортажах і менше, але політичніше у художньому письмі. А чи це означає, що з плином часу і в силу історичних подій, настанням Другої світової війни, тематика першої десь губиться? Тобто вона вже не така важлива для... Я не знаю, чи варто тут говорити про цих письменників, але взагалом в літературній традиції Галичини. В Галичині захлестує так події першої радянської окупації, події нацизму, Другої світової війни, потім друга нова радянська влада. Все це захлеснуло і перекотило осмислення і досвід, і враження, і тривання Першої світової війни вже по тому, як вона закінчилася. В європейських літературах почасти так, почасти не так. Ремарк один з небагатьох, нехай буде представників масового читва, але авторів того покоління, втраченого покоління, як вони себе називалися, який знаходить цей зв'язок. В нього є кілька пізніх романів, де є перехід від Першої до Другої світової війни, і ставляться ті самі запитання і ті самі сумніви. А для галицької літератури ці всі події, вони просто захлеснули, як нова хвиля, і відсунули Першу світову війну десь далеко-далеко на другий, не такий важливий план. Зате вже потім, от в кінці 80-х і в 90-х роках, у наймолодшому новітньому українському письменстві раптом оця захлеснутість повернулася і спалахнула там, умовно назвімо її тугою за бабцею Австрією. Так, проте український Швейк, це був один з моїх засновків, був неможливий ні тоді, ні тепер. Це можна пояснити дуже багатьма причинами і схильністю українських авторів того часу до доволі такого драматичного, трагічного світобачення, яке дуже завужувало простір для гумору. Там невеличке товариство, це були січові стрільці, було таке явище, як стрілецький гумор, але воно досить маленьке, воно не розрослося в якесь широкоформатне явище, в якесь таке полотно на кшталт Швейка. І я ще бачу дуже важливу причину в тому, що Швейк, так і його автор, вони верталися у свою країну, яка відбулася, у Чехословаччину. Тоді як українці не поверталися нікуди, так би мовити, вони не поверталися в свою країну. Частини України Західної були під різними окупаціями. Радянська Україна була тільки ілюзія, так, якої-небудь втілення чи здійсненості української мрії. Гаразд, дякую. Питання про додаткову інформацію, а насамперед, скільки ми говоримо про Галичину, і хоча це не є тема вашого дослідження, що відбувається у текстах польською мовою? Тобто це теж література Галичини, що відбувається з нарацією, що відбувається з прийомами, з те, що в часі тривання війни і після неї. Можливо, якісь коментарі, але так само тут тексти, які є, і чи є якесь читання,
Подібне питання може бути про літературу, не тільки німецькомовну, але й літературу їдиш, зрозуміло. Тобто тут питання без державності може бути. Про польські тексти цього часу я можу сказати трошки менше, про німецькомовні значно більше. В польській літературі було таке явище, як австрійський міф у польській літературі, і як частина цього австрійського міфу у польській літературі позиціонується і Перша світова війна, і відгуки на Першу світову війну у творчості польських письменників, у польській літературі були відгуки навіть за пізніші, вже в 60-ті, 70-ті роки. В німецькомовній літературі там цілий букет, величезний букет авторів, які писали про Першу світову війну. Можна почати навіть від Гуго фон Гофмансталя, який уклав для цісаря Франца Йосифа І маніфест «До моїх народів». Так, можна згадати письменників, які з ейфорією зустріли в Німеччині чи в Австрії Першу світову війну. Але були такі, які від початку дуже критично це все осмислювали, або які еволюціонували від симпатиків до великих опонентів війни. Ці всі тексти такі доволі вже з досвідом правдиві, вони мають цю таку, можливо, не завжди поетикальну вартість, за винятком може Рота, ще кількох, але вони мають документальну вартість. Дуже багато спогадів, дуже багато автобіографій, написаних письменниками, і трошки менше фікційних творів, передусім у Йозефа Рота, ці його речі східного циклу. Так, так, звичайно. Хотіла запитати про читачів. Тобто, хто читав ці тексти, де вони публікувалися, яка була... Взагалі, тобто, це не тільки про українських письменників, а власне, тобто, читання, тобто, дуже узагальнююче, тобто, це якесь терапевтичне для писання. Тобто, але так само, тобто, чи була... яка була рецепція і чи були вони популярними? Так, Турянський був надзвичайно. Поза межами болю це був просто спалах шаленої популярності, яка за збігом багатьох прикрих обставин, які я зараз не вдаватимуся, деякі з них мають майже детективний характер, дуже швидко вона обірвалася, обвалилася та популярність. Але він був популярний, ну ясно, що Стефаник до того часу був дуже знаним і як письменник, і як громадський діяч. Франко, який помер на початку Першої світової війни, але встиг залишити кілька художніх відгуків про неї, тим більше Черемшина трішки менше. Всі ці твори публікувалися актуально відразу або з невеличким запізненням в українських виданнях тут, в Галичині, або де-небудь у Відні, так як поза межами болю Турянського з'явився наклад у Відні, або трошки пізніше, в 20-х роках, певних вже трошки зманіпульованих варіантах у підрадянській Україні в Києві, як, наприклад, з книжкою про війну Черемшина. Тут таке питання, яке витікає з попереднього, як було з цензурою? Ну, зрозуміло, що Турянський поза межами болю він не міг під час війни опублікувати такий твір, але Стефаник він публікувався під час війни так само. Чи не він не стикався з проявами цензури? Ці твори якось не проходили через цензуру, тобто вони друкувалися, але очевидно, що цензура була, як вона саме Стефаника чи інших українських авторів заторкала, я цього не з'ясовував, хоча це дуже цікавий аспект, і він вартує якогось самостійного дослідження. Так, стан війни, цензура і письменство. Або самоцензура. Тобто, ну, самоцензура, я думаю, що Турянський настільки натуралістичний, відвертий, що в нього там є гола правда письма. Там немає як такої самоцензури, там є оці такі пережиті фантазми, викладені на папір. Існує версія, що він послуговувався щоденником свого побратима або одного з тих, хто були на війні. Існує версія, що це не зовсім так. Це не має значення, бо твір є твір, і він багато що нам
каже. Але були такі речі, як, наприклад, Йозеф Рот, він працював в цензурній установі. Він цензурував військову кореспонденцію, тобто він цензурував листи тих, хто були на фронті і писали додому, до своїх родин, до батьків і так далі. Проте Рот про це майже не залишив ніяких спогадів, відгуків, це не ввійшло у його художні твори, лише в приватні спогади його друзів, десь там чи там якось проскакує ця мілітарна тема, але в такому сенсі напівіронічного самозвеличення і все. Чим будеш ще запитати? Давайте, ви. Що можна так перекинути місточок від Першої світової війни до сьогодення? Бо, мабуть, сьогодні вже більшість українців, навіть російськомовних українців, зрозуміли, що основний ворог України – це Росія. Чи є якась антиросійська спрямованість у текстах, які ви аналізували? Дякую. Надзвичайно актуальне запитання. Я аналізував для цієї доповіді, для нашої сьогоднішньої зустрічі лише художні тексти, які стосувалися Першої світової війни і написані українськими письменниками тоді. Якщо говорити про сьогоднішнє письменство, то є тексти, вони вже з'явилися книжками, які відрефлектовують і десь в такому руслі виписані, як ви це сказали, наприклад, оповідання Богдана Жолдака, книжка оповідання, яка з'явилася у видавництві «Абаба Галамага». Є поезія про війну і так далі. Тобто ця література є, цей масив починає наростати. Я перепрошую, я мав на увазі саме от яку ситуацію. Письменники, котрих ви називали, я далекий від літератури, але у радянській школі дуже активно вивчали і Стефаника, і Черемшину, Іван Франко, взагалі був класик. Про Троянського не згадували, але я так розумію, що ці тексти, які нам, школярам, доводилось читати, там нічого антиросійського не було, бо якби там щось було антиросійське, то воно просто було б заборонено радянською владою. Воно було заборонено, як ці царські слова Івана Франка, так? Вірш «Велика війна» входив до всіх його великих видань. А вірш «Царські слова» був заборонений і з'явився аж тепер, здається, в 52-му додатковому томі творів Івана Франка. Ну і в кількох антологіях, які присвячені тематиці Першої світової війни в літературі. Тобто, очевидно, що творчість цих письменників в обставинах ідеологічних обмежень, в тоталітарних обставинах Радянського Союзу використовувалася селективно і маніпулятивно. Це очевидно. Про це багато написано. Тут є ще одне питання. Моє питання в такому плану, трошки таких моїх роздумів про літературу, як історика. І питання не в тому, чи спровокувала Перша світова війна в українських письменників, бо ви тут говорите про найкращих, про тих, хто є в тому списку світових. Якісь нові теми, які не були до того? Чи спровокували якісь світоглядні зміни, які вплинули на саме писання? Чи були взагалі українські письменники готові до викликів модернізму? Тому що всі ці твори, які дуже гарно проаналізували, вони якраз показують те, що ці письменники, вони констатують крах, вони констатують кризу традиційного суспільства, але тим не менше в тих творах дуже сильно, як на мене, може я дуже помиляюся, видно ця любов і ностальгія за цим традиційним суспільством. Вони туди повертаються, вони про нього говорять як про щось краще, але напевно не тільки тому, що зараз тут кров, а тому, що це є це ідеалізоване традиційне суспільство. Тобто наскільки ця, якби, напевно, інтелектуальна еліта того часу була якби усвідомлювала, що цей крах несе якісь зміни, і ці зміни треба якось зловити, зрозуміти і почати описувати. І чи в цьому моє питання, чи з'являються якісь
нові теми, пов'язані, власне, з цими всіма крахами, та? І змінами світоглядними. Чи письменники вносять ці теми і дають зрозуміти читачу, що починається щось нове? Воно, напевно, зрозуміле, складне і лякливе, але щось нове, а не тільки втікають в цей ідеалістичний світ. І друге питання, а місто і війна, наскільки ця тема міста під час війни була в українській літературі? Дякую. Дуже гарне, особливо перше запитання, але це швидше запитання до соціальної історії і погляд на художнє письменство очима якогось там соціального історика. Українська еліта, українські інтелектуали того часу – це, щоб не сказати значною мірою або в більшості патріархальні інтелектуали, так, вони вихідці села, але безпосередньо. Вони репрезентанти і голоси села, і Черемшина, і Стефаник виламується звідси Турянський. Він абсолютний представник такого самого модерну і втраченого покоління, як Ремарк чи будь-хто інший в західних письменствах. А ці письменники, вони надзвичайно традиційні, але що їм вдалося? Їм вдалося в межах цих поетик знайти і зробити все, що вони використали, можливості цих традиційних поетик, щоб сказати про актуальну війну словником актуального часу. Трошки випадає Іван Франко, якщо прочитати його вірш «З великої війни», то там такі зображення, змалювання, захоплення технікою і таке інше. Хоча він згадує аероплани, але сам стиль, сам спосіб писання він більше відсилає у 19 сторіччя, ніж у технічний модерн. Була якась очевидно певна, крім того, що всі українські письменники, от Стефаника як посланця, все-таки від сільських громад весь час делегували до австрійського парламенту. Вони були українські письменники саме, але духівники перед тим і тоді теж були речниками села, бо українство було ще значною мірою рустикальним явищем. І щойно з Антоничем ми бачимо раптом таке дуже вже яскраве, модерністичне, міське українство в літературі. Я не кажу в інших сферах, там, в медицині, в правничій діяльності, з-поміж правників було вже дуже багато емансипованих представників українства. А тут з письменством ви це добре спостерегли, і я це описую, що вони використовують і традиційну поетику, можливості традиційної поетики, але й виламуються з неї Турянський в експресіонізм, не Турянський, а Стефаник в експресіонізм, Турянський зрештою теж, але і все таке мовлення, яке споріднює його страченим поколінням. Щодо міста я теж так більш-менш відповів, не повністю, але почасти. Тобто це досить драматична ситуація, це ситуація певної кризи і виклику для українських письменників. Майже всі їхні тексти, ось принаймні цих таких найвідоміших авторів, які є художніми текстами, які не є спогадами, листами, автобіографіями, майже всі вони виписують в найкращому разі містечко, в найгіршому в лапках село і події, які відбувалися за час Першої світової війни на селі. І очевидно, що вони мають цю тугу за рустикальністю, за цим таким традиційним укладом життя. І, власне, що війна це була модернізація. Очима письменства цих письменників, яких я згадував, вона ніби не несе модернізації, але це була модернізація. А настільки гвалтовна і драстична, що українські письменники не могли це сприйняти. Так? Для патріархального світу зміни відбуваються надзвичайно повільно. Не впродовж років, а впродовж десятків і сотень років. Так що тут є, були великі виклики, які поставила війна і події, пов'язані з війною і опісля, перед українською спільнотою, перед художньою літературою, зокрема, і насамперед. Якщо говорити про те, що
цікаве місто, особливо Кінецький і 20-ті роки авангард. У Львові досить цього є багато, польського авангарду, початки. До Львова приїжджає, не знаю, батько футуризму Марінеті, щось там вони роблять, тобто з ним потім складно стає, але то, відповідно, тут в Галичині є місто, просто ну, не пишеться це не в українському письменстві, але це є в письменстві польською мовою. Тобто я більше знаю про, про авангард в мистецьких середовищах. Ну, зрештою, можна згадати, де було фото, яка так само, тобто це є мова міська, міська поетика. А як на ці, тому що це дуже близько десь є, тобто як на це україномовні письменники реагують, чи не реагують, чи шукають, тобто це на них впливає якось, тому що це десь є тут. Це таке відчуття, що поряд живе два літературних світа, які не перетинаючи, які почасти так, почасти так, почасти ні. Зворотніця друкується Пайпера у Львові, тобто в цьому і каже. Почасти так, почасти ні. По-перше, Львів був значною мірою польським містом. Так? Українство щойно розширювало якийсь там сегмент своєї наявності в містах. Те саме стосувалося не тільки Галичини, те саме стосувалося і решти України. Там, Підмогильний – один з перших, хто місто, так, навіть роман так називається. Тобто спроба, ця проблема досі актуальна для українства значною мірою через те, що воно було загнане так в Шароварщину упродовж тривалих десятиріч, ця проблема раптом знову актуальна. Українство і місто. Великі міста Східної України значною мірою зрусифіковані. Вони не знаю, наскільки їх можна назвати українськими містами в сенсі політичної нації, так очевидно. Про рецептивність, тобто це було якісь рецептивність, це було існування поруч і почасти непомічання одне одного, але почасти взаємодія, оскільки і Франко листувався з Ожешкою і публікувався в польських часописах, і писав польською мовою, і той самий Антонич сприймав, вбирав польську або німецьку мистецьку нову естетку через польське посередництво. Це очевидні речі, тут багато було і молодомузиців можна згадувати, але просто вони трошечки вже випадають з цієї тематики, але це все те, що було далі. І воно вже це ціле гроно величезних тем. Кожна з цих тем буде більше, ніж на одну лекцію. Скажімо, місто, як українські літератори і місто. От. Проміжку, або перша третина 20-го століття. І там. Ще було одне запитання звідси. Так, то, мене якось продовжуючи тему. От коли ти пробуєш зануритися в епоху Першої світової війни, тобто до того, як жила Галичина, то виходить, що там жили не тільки, не тільки українці, а й багато євреїв, поляків. І якби згадуючи, коли я читала тобто, деяких письменників Галичини, мені не пам'ятається от зріз всіх цих національностей там. Тобто, чи, ну, якби, чи було наскільки при українські письменники, тобто бо я тільки як читач кажу, напевно, чи тоді як витали українські ідеї, що вони якось письмі зображували в більшості тільки українське життя, чи все-таки там є, що я ще не прочитала. Бо це такий зріз, що показує дійсно як Галичину, як багатонаціональну територію. Воно є в творчості великих письменників Франка, зокрема, але на маргінесі. Тобто речники, письменники були речниками тоді своєї спільноти і одночасно і політиками, і ідеологами, і так далі. Вони змальовували свою спільноту і артикулювали її потреби. Тобто письменники перебрали значною мірою в той час ту функцію, яку, наприклад, в Галичині виконували до них духівники, духовенство. Так? Тобто це було становлення цих всіх спільнот, і не тільки української. І у Франка є. Щодо Франка дуже великі дискусії не в українському літературознавстві відбувається щодо його зображення інших етнічних чи релігійних тоді спільнот, бо до певного часу все-таки міряли релігійною належністю, а не етнічною. І
по суті, в Галичині нації народжувалися з цих релігійних шатів, з релігійних так, речей. Воно є, Франка є така маленька-маленька річ на маргінесі його творчості, про яку мало що згадують. Здається, це лист до Мартіна Бубера або щось таке, але не художній текст, і він там пише про свою першу дотичність до єврейства. І мені здається, що цей невеличкий текст абсолютно все пояснює і ставить на місця цю всю таку надзвичайно потужну дискусію, яка, на мій погляд, дивним чином збіглася з початком анексії Криму і втручанням Росії в Східну Україну. Ця дискусія спалахнула в Центральній Європі саме в той момент, до того ні, і тепер вона вже нікому не цікава, про Франка-антисеміта. То цей невеликий текстик, він абсолютно все пояснює і пояснює симпатії Франкові, там однозначно є декларації, однозначно є те, що він універсальне і загальноприятельське ставить понад своєю найважливішою справою життя просування українства і просування українства до об'єднання так усіх українців на етнічно-українських територіях. Те, що відбувається в художньому письмі Франка, це вже складніше явище. Він перебуває і в тенетах свого часу і виламується за них. Тобто він є голосом свого часу, і він показує свій час таким, як той був. Зокрема, із упередженнями, із усим. Але ви маєте рацію, що немає такого твору української художньої літератури, я не знаю, який би змальовував життя, я не кажу, як там, ідеально чи конфліктно, але життя різних спільнот в Галичині. Мені здається, що всі більш-менш зациклювалися на своїй спільноті або ставили її героїв, протагоністів, речників на перший план. А вже потім десь когось інших. Часто в непривабливих тонах, оскільки це була надзвичайно гостра емансипаційна боротьба. Так, на от невеличкому тут краї всі хотіли емансипуватися. Так, і по суті багато хто втратив свою батьківщину і не набув. Євреї галицькі втратили свою батьківщину, так, українці не набули України, бо не змогли втримати, зокрема, і внаслідок надмірного полівішення, так, це є парадокс, оце відкидання війни, воно призвело до того, що Україна, але це вже швидше до істориків, а не до літературознавців, не змогла вибудувати всі ті необхідні репресивні і атрибутивні речі, які потребує будь-яка держава, якщо вона хоче відбутися і існувати. Франко багато дуже перекладав, правда? Ну, тобто, можливо, Франко надзвичайно перекладав, Франко писав багатьма мовами. Франко писав легко і вільно польською, легко і вільно німецькою, мою легко і вільно рідною українською, якою тоді розмовляли в Галичині, і він легко переходив на мови, він сам себе перекладав з однієї мови на іншу. Були що твори, які він писав польською, потім перекладав українською або перекладав з польської німецькою. Тобто тут в нього міжмовне мандрування досить показове, і воно показове для всіх тогочасних авторів, не для всіх у художньому письмі, але для всіх в побуті, в буденному житті, оскільки вони зрештою змушені були спілкуватися чи з польськомовними, з польськими, чи з австрійськими інституціями, інститутами. Я думаю, що це просто така ще специфіка національних літератур або народних, ну, і художників, письменників, які мислять себе як письменник від народу, тобто описувати власний народ. Тобто вони самі собі ставлять рамки. З одного боку, вони ставлять перед собою певні завдання, але поряд з тим вони себе обмежують, як мінімум, тематично. Саме так, але через те, що вони дуже потужні, вони виламуються. Так. Франко, як приклад, з чудовими модерністичними текстами Сойчине крило і так далі, яке нічого спільного не має з тим, що Франко весь час декларував «Я син народу». Так? Тобто він себе завужував, а був значно об'ємнішою постаттю. Навіть до цього періоду, це, і навіть якщо сучасні українські письменники,
мене чусь асоціації, коли описують якісь побут українці, це якесь українське село, от євреї, вони завжди тримали шинок. От в кожному майже дворі, в багатьох, це шинок євреї, і от вони саме, ну, дуже часто, дуже багатьох творах, навіть ті, що, ну, сучасні письменники пишуть про колишній період євреї, це в селах вони тримали шинок, от, і, ну, були досить. Ну, з цього такий висновок не випливає, тому що я думаю, що і поміж галицького єврейства було і заможних, і убогих, жахливо убогих, так багато, що вони з тої убогості зустрічали радянську владу, так, як рятівницю від тієї безпросвітньої убогості. Так що це неправда, це стереотип, що всі євреї, які жили в Галичині, заможні. Як змальовувалося, так, очевидно. Що так. Ну, а я лише додам, що от навпаки, євреї, щоправда, у літературі факту, в спогадах, так, в мемуаристиці, змальовували не лише євреїв, а змальовували ширше тло, змальовували дуже цікаво і багатопланово українців, дуже цікаво і багатопланово поляків. Тобто євреї спромагалися, але в автобіографічних творах, виходити за межі свого єврейського, так, світоглядного, чи культурного, чи релігійного гетто, змальовували середовище, причому досить таки збалансовано, так, не замовчуючи, без зайвої політкоректності, але без жодної упередженості образ. Більшість цих письменників, більшість цих авторів. А в цьому періоді між першою та другою світовою війною, чи не було типово, це було запитання про ворога Росії, як таку, так? Чи не було типово, як завжди буває, після воєнних творах, пошук ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх. Ну, крім Росії, відповідно, крім євреїв, це теж відносно типово. Не у стосунку до Першої світової війни. Так, у стосунку до Першої світової війни ми маємо факти змалювання майже ті всі, які були громадянами Австро-Угорської імперії, незалежно від їхньої конфесії, бо тоді за конфесіями визначалося. Так? Вони всі надзвичайно критично, дуже різко критично змальовували російське військо і його присутність, його появу в Західній Україні, в Галичині і так далі. Надзвичайно. Тут і Олександр Гранах, такий відомий актор німецький, голівудівський, і всі-всі-всі. Так, і це об'єднувало це бачення. А потім вже в міжвоєнне 20-річчя це не було пов'язано не у зв'язку з Першою світовою війною, а у зв'язку з її наслідками. Так? Боротьба поляків і українців за Галичину, за Львів і так далі. Тут так, тут почалися значно більші напруги, і що і вони поглиблювалися. Це дуже гарно виписано у спогадах Мандели, як певна матриця. І оця матриця була тут, в Галичині, в міжвоєнне десятиліття. Ви, як історики, мабуть, це знаєте набагато вичерпніше. Так, що там якийсь рух з одного боку вів до репресивного руху з іншого. Звідси тоді радикальніший рух, і таким чином воно радикалізувалося. Так народжується, зрештою, тероризм. Тобто не, як сказати, військово-воєнна така травма, а просто більше, як сказати, боротьба саме в цей період, більше змальовувалася, я так розумію. Менше воєнна травма, вона відходила якось так на другий план, лише отакі наслідки, от, як Черемшина чи Стефаник трохи звертаються до соціально-економічних наслідків для людей, які вижили, от ці всі компенсації, облуди з компенсаціями і так далі. Йозеф Рот звертається в своїх репортажах до проблематики інвалідів. Так от, інвалід – це був цілий прошарок фактично використаних людей, які відіграли свою роль у війні, і потім їх покинули всі спільноти. Так, і Рот бере, за приклад, скандальне самогубство такого польського інваліда, його поховання, як це перетворилося на процесію всіх військових інвалідів, і раптом ця тема соціально ожила, спалахнула на дуже короткий проміжок часу. А те, про що ви питаєте, це були вже соціальні і
національні напруги. Гаразд, я думаю, що на цьому ми будемо завершувати сьогоднішню розмову, але не наші зустрічі у наступні кілька тижнів. Я зроблю короткий анонс. Хочу ще раз подякувати пану Тимофію за простір, насамперед за простір для роздумів. А я перепрошую, дуже хочу подякувати всім за терпець, за уважне слухання, за запитання, а вам за цю чудову залу і запрошення виголосити лекцію. Дякую. Отож, такий простір для думання ми будемо старатися підтримувати, і у жовтні у нас відбудеться аж дві лекції про Першу світову війну. Про них ви можете дізнатися із програмки, які ось лежать там, будь ласка, беріть собі. Тут ви знайдете календар наших подій, календар подій центру і так само виставкової програми. Дуже дякую вам за увагу, сподіваюся до наступних зустрічей. Дякую.